Іван Сличко. Отже, давайте тепер ви поясніть, будь ласка, оцю ситуацію, те, що кажуть в нашому гурі. Росія скуповує телеграм-канали, додам, що вона скуповує різні акаунти, можливо, навіть там лідерів думок, або акаунти у Фейсбуці чи Інстаграмі, які там розкручені, мають велику кількість підписників і тому подібне. Справді скуповує? Що ви про це знаєте? Ну, ми знаємо те, що за даними ГУР на ІПТО під назвою Майдан-3 Росія витратила 1,5 мільярда доларів. Так. З них 200 мільйонів доларів – це тільки на інформаційну складову. Тобто ви бачите, які бюджети, і вони, звісно, мають можливість скуповувати великою кількістю телеграм-канали цілими мережами, насправді. Скуповують як в мережі Facebook, так і в Телеграмі. На Телеграм роблять особливий акцент, тому що ви правильно зазначили – більшість українців зараз сприймають інформацію саме і черпають її саме з телеграм-каналів. Тому людина, яка вже має певну довіру, вона ж... проблема в тому, що більшість телеграм-каналів, вони анонімні. Людина, яка має певну довіру до анонімного телеграм-каналу, вона буде довіряти йому й далі, не знаючи, що власник там уже змінився. А Росія вже не так прямо лобо пробиває свої і запускає всі наративи, які їм потрібні. Вони навчилися писати дуже цікаво. Тобто вони поширюють багато правди, роблять таку певну новинарню, але між тим просувають і те, що їм потрібно. То там уже доволі важко знайти людині, яка не володіє критичним мисленням. А от на вашу думку, от анонімні телеграм-канали – це правда проблема? І її треба вирішувати, наприклад, заборонити їм бути анонімними? Чи... все має залишитися так, як воно є. Бо сьогодні навіть лунають такі заклики, а давайте ми заблокуємо анонімні телеграм-канали. Наскільки взагалі це можливо зробити? Теоретично зробити можливо все, проте тут йде мова про свободу слова. І якщо змінити телеграм, то його треба замінити на щось конкретне. В даний момент немає такої аналогів, і тому мови не йде про закриття. На мою думку, закривати телеграм-канали, ну, якщо великі, то анонімні маєте на увазі. Якщо дійсно великі, там прохідний мінімум 100 тисяч підписників, то власники каналів повинні вже бути оприлюднені, щоб люди знали кінцевого бенефіціара або хоча б спецслужби. Тому що дуже багато власників проросійських. Будь ласка, чи можна заблокувати окремий телеграм-канал? От, наприклад, є канал, от я підписаний теж на кілька таких каналів, я не знаю, хто їх власник, я не знаю, хто там що пише, але якщо подивитися, наприклад, у них там 1 мільйон підписників, наприклад, є. Тож, чи можна окремий телеграм-канал заблокувати? Ну, на даний момент про це мова не йде. То що можете зробити, якщо ви знаєте, що це проросійський телеграм-канал, відпишіться від нього, і в нього буде на одного підписника менше. Ну і що це вирішує? Ну, для вас, можливо, нічого не вирішує. Я маю на увазі, тут таке, знаєте, це риторичне питання. Ви розумієте самі, як працює телеграм. Тобто, щоб блокувати конкретні телеграм-канали, потрібно бути зв'язаним з власником мережі телеграм. Конкретно якийсь телеграм-канал заблокувати, ну, теоретично, неможливо, якщо, в рамках певної країни. Якщо Україна прийме відповідний закон, який зобов'язує оприлюднювати власника, імена тих, хто там працює на таких телеграм-каналах, як ви сказали, від 100 тисяч, якщо підписників, ну, це дискусійна, насправді, цифра, але тим не менш, то тоді Україна може через наявність свого законодавства звертатися до компанії власника телеграма, компанії Телеграма, і тоді вже вимагати блокування на підставі закону, який існує в Україні. Це правильний шлях? Ну, це як мінімум почнеться предметна розмова з цього. То має бути якась конкретика від нас зі сторони, що ми пропонуємо ось так, а ви в свою чергу давайте так. Тому що зараз просто ми вам розказуємо, як робити, а ви робіть, це не буде працювати, навіть попри те, якби ми радикально не кричали направо і наліво про те, що ми все зробимо і все заблокуємо. Ми можемо або заборонити повністю, або вже говорити предметно з людьми, які дійсно можуть щось робити. Ви який шлях більше
схильний до якого шляху більше? Заборонити повністю Телеграм, чи тим більше, якщо врахувати, наприклад, той же ГУР каже, що сам по собі Телеграм – це небезпечна мережа, тому що до ній мають стосунок російські спецслужби. Тобто вони кажуть, треба взагалі вже відписуватися від Телеграм-каналів всіх, треба готувати блокування Телеграму, до речі, кілька депутатів теж так кажуть. А є інше, от те, про що ми кажемо, створити підстави, законні підстави для того, щоб не унеможливити існування анонімних телеграм-каналів, якщо на них підписана велика кількість українців. Ну, з іншої сторони, TikTok так само небезпечний. Там китайські спецслужби будуть володіти вашими даними. В Фейсбуці американські спецслужби будуть володіти вашими даними. Тобто українського продукту як такого немає конкурентного. Slade, тому я вважаю, наприклад. Що ще раз Slade. Ну, конкурентного я маю на увазі. Зрозумів. Якщо ми говоримо про Телеграм, ну, Телеграм-канал, до прикладу, Центру протидії дезінформації, хіба він несе якусь шкоду? Ні. Він бореться з нею. Тобто треба використовувати Телеграм як зброю, а не просто забороняти його, тому що там поширюються проросійські наративи. Знаєте, тобто, потрібно проводити більше інформаційної гігієни з населенням, щоб люди розуміли, що вони читають. Ну, яким чином це робити? Я от дивлюся, людина читає щось типу, ну, я зараз не хочу називати телеграм-каналів, скажімо так, атіпічний Київ, ну, умовно кажучи, да, от таких от багато-багато різних каналів постворювали з різними назвами, реальний Київ чи щось таке. І нібито там якась теж інформація, навіть офіційна, і навіть цікава, і навіть нова, і тому подібне. Люди підписуються, багато людей. Я не знаю, має бути якийсь системний підхід. Тому що якщо ми зараз перебуваємо в стані війни з Росією, і ми розуміємо, що інформація – це теж зброя, яка вбиває, нагадаємо, скільки у нас розповсюджувалося інформації після різних прильотів в телеграм-каналах, як одразу відео і фото з'являлися на російських телеграм-каналах, на пропагандистських, у так званих їхніх злочинців, воєнкорів, так званих, цих всіх російських, то, напевно, має бути не просто інформаційна гігієна, а серйозний запобіжник, який унеможливить, принаймні, вплив російський на українське суспільство. Бо це неправильно. Добре, але з іншої сторони, як ви зможете в соцмережі, де бенефіціар – це росіянин, як ви зможете повністю унеможливити цей момент? Коли не буде, коли ви будете впевнені на 100%, що проросійські наративи не просувають. Взагалі це якийсь абсурд. Ми зараз з вами говоримо про існування телеграм-каналу, взагалі про існування телеграму, знаючи, що його створив громадянин Росії. Так, він теж має певні, скажімо так, конфлікти з чинною російською владою, у нього забирали майно і його попередню соціальну мережу. Але, тим не менш, ми воюємо з Росією, намагаємося повернути свої території і обговорюємо, а чи треба залишати телеграм російський в Україні, не треба залишати телеграм. Дискусійне питання, але все одно не зрозуміло, що робити, ми ж про це і кажемо, з анонімними телеграм-каналами. З анонімними телеграм-каналами, що робити з ними? Ну, анонімні канали, ми працюємо зараз над тим, щоб дати якісь рекомендації до того, як просувати наративи для того, щоб боротися з анонімними телеграм-каналами. І даємо також рекомендації спецслужбам від себе, як від Центру протидії дезінформації, що... Ну, я не можу про це насправді розказувати на даний момент, тому що добре. Є ще багато Із того, що ви можете розказати, пане Іване, от людина, звичайна людина, українець, який теж читає новини зранку до ночі в телеграм-каналі, це, до речі, почалося ще до початку повномасштабного вторгнення, а з початком повномасштабного вторгнення, я не знаю українця, який не просинається і не дивиться, що ж там сталося. І він ж дивиться на новини на телеканалах, на сайтах новинних компаній, які, власне кажучи, є професійними новинарями. Я їх так буду називати, я в тому числі. Але дивляться в Телеграм. Треба дати якісь поради. Як помітити, що є російські наративи? Бо людина каже, ну на нього ж там мільйон підписано. Ну напевно, що він же не буде дурню якусь казати. Можливо, є якісь маркери, за якими можна визначити, тому що росіяни теж вчаться пропихувати свої наративи.
щоб їх не помічали. Так. Зараз не будемо говорити про якесь очевидне, тобто там, де йдуть якісь прямі фейки, дезінформація, ми про це не говоримо. Із цікавого, росіяни навчилися писати публікації з емоційним забарвленням. Тобто дуже часто тиснуть саме на емоції і на емоційну складову, коли людина, читаючи публікацію, повністю проникається нею і забуває про те, що треба звернути увагу, що там може бути взагалі, що там просуваються наративи, потрібні Кремлю. От це така цікава, і зараз це такий цікавий момент, тому що навчилися дійсно писати такі публікації, їх дуже багато, тому що ми бачимо те, що нам присилає населення, і просять перевірити, верифікувати інформацію. І от саме з емоційною складовою дуже багато фейків, маніпуляцій дуже багато. Тобто люди проникаються моментом і забувають про те, що це взагалі може бути брехнею. А із останнього, що таке можете згадати? Я, наприклад, згадую, як запускався наратив «Помоліться за воїнів, які там в Авдіївці тримають нашу оборону». І було багато різних фото, які, виявляється, створив штучний інтелект. І оце так, запускалося, теж намагалися таким чином от підсилити емоційну складову цієї ситуації. Ніби нічого ж поганого нема. Помоліться за воїнів, за українських воїнів. А потім бачимо штучний інтелект, а потім бачимо там серйозна проробка, розповсюдження цього всього. Так, це хороший приклад. Так. Це хороший приклад. Так само діпфейки навчилися використовувати. Тобто, і знову там з емоційним забарвленням, коли просто росіяни такі всі подерті, побиті, але в українській формі, або просто там, і вони змінюють діпейками лиця українських військових, і потім просувають оці всі наративи, що не вистачає зброї, не вистачає амуніції, немає нічого, нас кинули на смерть, що нам робити, поширте, будь ласка, максимально поширте, зробіть репост. Оце такі історії просувають часто. Отже, на вашу думку, якщо в тому чи іншому пості публікації є якась емоційна складова, ну точніше, після прочитання виникає у тебе бажання діяти, так. То може це бути пропаганда? Взагалі, якщо не обов'язково це має бути російська пропаганда, взагалі така настанова для українців, якщо ви прочитали якусь публікацію і вона у вас викликала емоції, то це вже не добре насправді. Тобто я топлю за сухі факти. Тобто коли є сухі факти, щоб ви самі могли робити свої висновки і розбирати в інформаційному полі краще. Коли ви читаєте публікацію, вона викликає у вас емоції, це вже не добре. Воно може бути нейтрально, воно може бути проукраїнське забарвлено, але це не добре все рівно, тому що дуже часто росіяни цим користуються, і ви це не помічаєте в майбутньому. А чого ми не робимо навпаки? Чому? А може робимо, ми просто про це не знаємо. Якщо це зброя, чому вона не працює в обидва боки? Чому ми не завалюємо росіян подібною інформацією? А наскільки в російських телеграм-каналів ви підписані? Таких з глибинки. Окей, вірю, не підписаний набагато. Я там може кілька чисто професійно читаю, щоб розуміти, що відбувається за поребриками, і на цьому все. Так, тому це такий момент, щоб цікаво говорити про це, тут треба більш глибоко вивчати. Насправді, це проводить.